як собі. Хаммерфилд Кеннеди был 18 лет. У меня в первый, когда посадили, там было 12. Тогда начался чувак. Они с женой убили бабу, на своей сидели. Он по жизни обычно красивый шутик. По жизни обычно. То есть, можно сказать, суп и чечен. Сзади сад ушли. Я не знаю, что я говорю. Наши разопасы. Мы находимся сейчас в Знаменке, слушается дело другого командира батальона «Донбасс», координатора штаба блокады Анатолия Новоцкого и бойца батальона «АУН» Леонида Литвиненко с позывным «Бег». Сейчас будем слушать, что решили судьи по поводу освободить из-под стражи наших ловцев чини. Тут у нас есть народные депутаты, которые заявили о взятии на особисто зобов'язаний Тарас Попух, Іван Мірошниченко, Павло Костенко, Леда впереді Єгор Соболєв. Володимир Парасюк у нас теж приєднався, але не сработала тут відеосистема. І зараз чекаємо на суддю, щоб він оголосив приговор. Тільки що то судді у нас куди-то держалися. Это вот известный разбойник Анатолий Виногродский. Нет, я уже не разбойник, я уже похититель людей и хулиган. Похититель, прошу прощения, похититель людей и хулиган Анатолий Виногродский. Уже с меня сняли подозрение в организации злочинного группования и разбоя. Да. Это все вин. Ну видите, с юмором хлопцам все нормально. Да. Ждем судью. Я думаю, нормального человека в клетке держать не будут. Екатерина Петренко ожидает решения суда. Адвокаты ожидают. Код Базилио центральный. Ведомый депутат из Тернополя приехал. Тарас Пастух. Князев сказал, что он сделал уже трех народных депутатов. Все чекают. Это один. У нас есть прикрытие в виде князя. Опять начал видеотрансляцию, 5 хвилин тому сказали всем встать. И сейчас ждем судью. Можно уже всем сидеть. Всем сесть, это у них не получится. Ведь Анатолий Виногродский поправился за 4 месяца нахождения под стражей. Отрастил волосы. Леонид Литвиненко поправился тоже. Это... Таких друзів мати, це дуже захоплює. Вот видите, тут друзі, патріоти. Будемо надіятися, що ми успіємо до моменту, поки сядеш на телефон. Вся сидить, взагалі сидять всі. Представляєш? Маріуполь. Тобто на трибуні, яка там, ну, віповська, народ встає. Це коли було? Матч «Заря-Маріуполь». Серьезно? Да? Да. Народ сидит на дальней трибуне, вообще не встает. Анатолий Виногродский рассказывает о своих преступлениях коллегам. А скільки коштує, щоб Семен Семенченко не вів трансляцію цього судового засідання? Є такі послуги? Ні, немає. Я думаю, що ми не соберемо стільки грошей. У мене гривень 40 є, я думаю, я не більше. Так, але зараз так складається ситуація, що якщо хоч піти на вибори президентські чи парламентські, треба через тюрму пройти. Зараз такий пул назбирається. Так що, Ігор, давайте ми вам... Друзі, чекаємо на рішення суду. Знаходимося в Кіровоградській області, місто Знаменка. В октябрі минулого року, коли хлопці з руху визволення, а вот уже пришли судьи, будем слушать.
про секретарі Прядкозу, часом прокурора Парового, потерпілого Маніського, обвинуваченого Виногродського Литвиненка, захисників Пагасяна, розглянувши підготовчому судовому засіданні, обвинувальний акт у кримінальному провадженні відомості, про які внесені до єдиного реєстру досудового розслідування за номером 12017120240204 2007 року стосовно Виногродського Анатолія Анатолійовича по обвинуваченню вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 296, частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України, Литвиненка Леоніда Набіжановича по обвинуваченню вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296, частини 4 статті 187 КК України, встановлено. Дане кримінальне провадження підготовче судове засідання було призначено на 11 годину 30 березня 2018 року, однак до суду не з'явився потерпілий Булат. Достовірних даних про вручення йому повістки немає, тому суд, вислухавши думку учасників провадження, вважає, що проведення підготовчого судового засідання за відсутності потерпілого суттєво порушить його права та в подальшому може призвести до скасування будь-яких рішень суду. Разом з тим, судовому засіданні прокурор заявив клопотання про продовження тримання обвинуваченого Литвиненка під вартою, зазначивши при цьому, що обвинувачений не має жодних соціальних зв'язків. Ризики, які зловили на час обвинення запобіжного заходу, не зникли, потерпілий підтримав думку прокурора. Захисники обвинуваченого Литвиненка, адвокати Погасян, Погасян заперечили щодо продовження даного виду запобіжного заходу щодо свого підзахисного. В свою чергу заявили клопотання про передачу обвинуваченого на поруки народним депутатам України Соболєву, Костенко, Мірошниченко, Семенченко, Пастуху або застосування до нього домашнього арешту за адресою квартири, яку орендувала його дружина Литвиненко. Щоб врахувати дані про особу обвинуваченого, а саме те, що він раніше не судимий, характеризується позитивно, має міцні соціальні зв'язки, постійне місце проживання, має статус учасника бойових дій, нагороди, також зазначає, що сама по собі тяжкість інкримінованого злочину не може бути підставою для обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Крім того, вважає, що обґрунтована підозра відносно Литвиненка відсутня. Обвинувачений Литвиненка повністю підтримав позицію своїх захисників, просить змінити йому запобіжний захід на більш м'який. За положеннями частини 3 статті 315 КПК України під час підготовчого судового засідання суд за клопотанням учасників судового провадження має право обрати, змінити чи скасувати заходи забезпечення кримінального провадження, в тому числі запобіжний захід, обраний щодо обвинувачення. Відповідно до вимог частини 1 статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується виключно у разі, якщо прокурор доведе, що жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбаченим статтею 177 цього кодексу. Відповідно до вимог статті 177 КПК України, метою застосування запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваним обвинуваченням, покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховувати від органів судового розслідування та або суду, незаконно впливати на потерпілого, свідка, іншого підозрюваного обвинуваченого, експерта, спеціаліста в тому провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється обвинувачується. Підстава застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри вчинення особи кримінального правопорушення та наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді суду вважати, що підозрюваний обвинувачений може здійснити вище перелічені дії. Литвиненка обвинувачується в скоєнні кримінального правопорушення, в тому числі особливо тяжкого, за яке передбачено покарання у позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Згідно частини 1 статті 178 КПК України. При вирішенні питання про обрання запобіжного заходу, крім наявності ризиків, зазначених в статті 177 цього кодексу, суд на підставі наданих обставин, в тому числі, суд на підставі наданих сторонами кримінального провадження матеріалів зобов'язаний оцінити в сукупності всі обставини, в тому числі тяжкість покарань, що загрожує відповідній особі у разі визнання обвинувачення винуватого у кримінальному правопорушенні, вчинення якого він обвинувачується, вік та стан здоров'я обвинувачення, міцні соціальних зв'язків обвинуваченого місця його проживання, в тому числі наявність у нього родини, утримувачів, наявність у обвинуваченого постійного місця роботи, навчання, репутацію обвинуваченого, майновий стан, наявність судимості обвинувачення, дотримання обвинувачення умов застосованих запобіжних заходів, якщо застосовувалися до нього раніше. Вирішуючи питання щодо доцільності продовження відносно обвинуваченого Литвиненка запобіжного заходу у виді тримання під вартою, колегія суддів враховує вимоги пунктів 3, 4 статті 5 Конвенції про захист прав людини та практику Європейського суду з прав людини, згідно з якими обмеження права особи на свободу і особисту недоторканність можливо лише про збачення законом випадку за встановленою процедурою. В цьому ризик враховування судового рішення. Ризик враховування обвинувачення від правосуддя може оцінюватися виключно на підставі, не може оцінюватися виключно на підставі суворості можливого судового рішення, а це слід робити з урахуванням низки відповідних факторів, які можуть підтверджувати існування такого ризику, або свідчити про такий його незначний ступінь, який не може служити підставою для запобіжного ув'язнення.
Також суд враховує наявність обвинувачення у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 187, частиною 4 статті 296 КК України, тяжкість покарання, що загрожує в разі визнання його вини. Існування ризику передбачено статтею 177 КПК України, зазначено в клопотанні прокурора, а саме, що витворенка може незаконно впливати на потерпілих та свідків у цьому кримінальному провадженні, на чому наполягає в суді потерпілий. Однак, беручи до уваги, дані про особу обвинувачену, яка раніше до кримінальної відповідальності не притягувалася, міцність соціальних зв'язків, наявність у нього родини, наявність орендованого житла в місті Кропивницькому, його вік, поганий стан здоров'я, що він має нагороди, безпосередньо брав участь в антитерористичній операції, забезпечення і проведення захисту незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, позитивно характеризується. Відповідно до частини 2 статті 181 КПК України, домашній арешт може бути застосовано до особи, яка підозрюється у вчиненні злочину, за вчинення якого законом передбачено покарання від позбавлення волі. На підставі викладеного колегія судді дійшла висновку про часткове задоволення клопотань прокурора та захисника та вважає, що відносно Литвиненка необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з покладенням обов'язків, передбачених частиною 5 статті. Які будуть достатньо міру для забезпечення виконання обвинувачених Литвиненка процесуальних обов'язків. Враховуючи наведене, колегія судді вважає неможливим застосувати щодо Литвиненка більш м'який запобіжний захід, ніж домашній арешт, тому відмовляє в передачі на особисту поруку обвинуваченого Литвиненка та вчителя народним депутатом України Соболову Пастуху Семенченка та Стенка-Мирошниченка. Крім того, прокурором заявлено клопотання про продовження відносно обвинуваченого Литвиненка грозі запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту з метою запобігання спробам вираховуватись від органів досудового слідства та суду, знищити або сховати речі, документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконно впливати на свідків, продовжувати злочинні діяльності та вчинювати інші злочини, перешкоджати розслідуванню кримінального провадження. Потерпілий підтримав прокурора. В свою чергу захисниками обвинувачено заявлено клопотання про передачу Виногродського на поруки народним депутатам або домашній арешт місячний час у місті Києві. Обвинувачений Виногродський в судовому засіданні сказав, що заперечує проти вимог клопотання прокурора, перебуваючи під домашнім арештом, жодного разу не порушив обов'язки, має поганий стан здоров'я, просить передати його на поруки народним депутатам України або змінити місце домашнього арешту, оскільки бажає проживати з сім'єю і проходити лікування. В судовому засіданні народні депутати України, а саме Соболєв, Пастух, Семенченко, Костенко, Мирошниченко заявили про намір взяти Виногродського на особисту поруку. Вирішуючи подані клопотання, колегія судді виходить з такого. Підставою застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри вчинення особи кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які дають достатні підстави слідчому судді, суду, вважати, що обвинувачений може здійснити вище перелічені дії. Виногродський обвинувачується у вчиненні злочину середньої тяжкості, тяжкого злочину, за який передбачено покарання від позбавлення волі на строк до 7 років. За змістом частини 1 статті 181 КПК України, домашній арешт полягає в забороні обвинуваченому залишати житло цілодобово або в певний період доби. При вирішенні поданого клопотання суд враховує не тільки положення діючого КПК України, практику Європейського суду з прав людини, зокрема викладеним рішенням Летер Є проти Франції, Мхітарян проти Російської Федерації, Панченко проти Росії, як з позиції сторони публічного обвинувачення, так і зі сторони захисту. Стороною захисту до матеріалів клопотання долучені відомості, які вказують про те, що Виногродський є інвалідом другої групи, потребує лікування, на що вказують відповідні посвідчення, листу головного лікаря Державної установи Національного інституту серцево-судинної хірургії, що дає підстави для висновку про необхідність дозволу відвідувати лікаря. Положеннями статті 21, 24, 27 Конституції України передбачено, що всі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужуваними, непорушуваними. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Кожен має право захищати своє життя, здоров'я інших людей від протиправних посягань. З огляду на викладене, враховуючи, що Виногродський добросовісно виконує покладені на нього обов'язки, жодного разу їх не порушив. Те, що слідчим суддею 1.2.18 року вже було враховано, що силу свого незадовільного стану здоров'я потребує медичного догляду, постійного відвідування лікарні, а застосування цілодобового домашнього арешту таке право Виногродського обмежить. Приймаючи до уваги тяжкість можливого покарання у сукупності з іншими даними, дані про особу обвинувачення, які раніше до кримінальної відповідальності не притягувалися, міцність його соціальних зв'язків у місті, де він проживав, наявність у нього родини, його вік, а наявність у нього другої групи інвалідності в зв'язку з захворюванням, пов'язаним з захистом батьківщини, його нагороди, слідити висновку про обрання продовження обвинуваченому Виногродському домашнього арешту у вечірній та нічний час, що в такому випадку належним чином забезпечить його право на лікування та медичний огляд, тобто з 20 години до 7 години наступного дня. У той же час колегія суддів не вбачає підстав
підстав для передачі обвинуваченого на поруки народним депутатам, оскільки в такому випадку може бути втрачений контроль за діями Криногородського. Також суд погоджується з доводами сторони захисту про те, що домашній арешт повинен виконуватися за місцем постійного проживання Криногородського, указаного в клопотанні за адресою вулиця Героїв Дніпра, 38В, квартира 44, місті Київ. Керуючи статтями 177, 171, 214, 116 на Охоронний кодекс України, колегія суддів ухвалив відкласти підготовчу судове засідання щодо розгляду обвинувального акту в кримінальному провадженні відомості про які внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12017924400204 від 27.07.17 стосовно Криногородського Анатолія Анатолійовича по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296 частини 2 статті 146 КК України, Стратьмененкова і Ніда Набіжановича по обвинуваченню вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 296 частини 4 статті 187 КК України на 10.30.11 квітня 2018 року. Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу щодо обвинуваченого Криногородського Анатолія Анатолійовича у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнення частково. Клопотання захисників Погасяна про зміну запобіжного заходу Криногородського Анатолія Анатолійовича задовольнити частково. Продовжити щодо обвинуваченого Криногородського Анатолія Анатолійовича 27.12.1958 року народження. Частично удовлетворили требування доказ. Арешту на 2 місяці, тобто до 30 травня 2018 року включно. Заборонити обвинуваченому Криногородському Анатолію Анатолійовичу покидати місце постійного проживання за адресою вулиця міста Київ. Місто Київ, проспект Героїв Дніпра, 38Б, квартира 44, в період часу з 20 годин до 7 години ранку наступного дня до дозволу суду. Покласти на обвинуваченого Криногородського Анатолія Анатолійовича наступні обов'язки. Прибувати за кожної умови до суду, утриматись від спілкування з свідками та потерпілими у цьому кримінальному провадженні. Здати на зберігання до відповідальних органів державної влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправлення в Україну. Антолій до нього може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід і накладено грошове стягнення. Контроль за виконанням ухвали покласти на органи національної поліції за місцем перебування Криногородського Анатолія Анатолійовича. Клопотання прокурора про продовження дії запобіжного заходу щодо обвинуваченого Литвиненка Леоніда Набіжановича у тримання під вартою задовольнити частково. Клопотання захисників Погасяна про заміну запобіжного заходу відносно Литвиненка Леоніда Набіжановича на більш м'які задовольнити частково. Змінити щодо обвинуваченого Литвиненка Леоніда Набіжановича 31.08.1969 року народження запобіжний захист тримання під вартою на домашній арешт цілодобово за місцем його проживання за адресою міста Кропивницький, прогулок Конний 6, квартира 25, на 2 місяці, тобто до 30 травня 2018 року. Литвиненка Леоніда Набіжановича повідомити письмово під розпис, що в разі невиконання зазначених обов'язків може бути застосований більш м'який запобіжний захист. Змінити обвинуваченого Литвиненка Леоніда Набіжановича з-під варти в залі суду негайно та зобов'язати його невідкладно прибути до місця. Ні, зараз особливо зараз сюди. Міста Кропивницький, прогулок Конний 6, Криногородського і Литвиненка. Заборонити обвинуваченому Литвиненку Леоніду Набіжановичу покидати місце постійного проживання з адресою міста Кропивницький, провулок Конний 6, квартира 25, цілодобово без дозволу суду. Покласти на обвинуваченого Литвиненка Леоніда Набіжановича наступні обов'язки. Пробувати за кожну вимогу до суду, утриматися від спілкування за свідками, потерпілими у цьому кримінальному провадженні. Здати на зберігання до відповідальних органів державної влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. Пояснити обвинуваченому Литвиненку Леоніду Набіжановичу, що у разі невиконання покладених на нього обов'язків, на нього буде застосовано жорсткий запобіжний захід, що накладено грошове. Контроль за виконанням ухвали покласти на органи національної поліції за місцем перебування Литвиненка Леоніда Набіжановича. Ухвала набере законної сили в момент проголошення, оскарження підлягає судді підписи. Будь ласка, звільняйте. Слава Україні! Прокурор за ти не маріупольський себе підписуєш. Сейчас це надо було і потом підсилу дешевле, а потом... Освобождают Леонида Литвиненко под вартой. Он больше 4 месяцев находится здесь на страже. Как тебе подарочек? Не расходитесь, пожалуйста, останьте здесь. Я старался. Я знал, что ты уже подарок. Где вот это вот все, что обещали? Можете?
можете остаться здесь, пожалуйста, и своих подзащитных тоже будете. Я сейчас все почитайте, можно еще. Я оригинал давал. Мы договорились, что ты на лысо стрижешься, если тебя отпускают. Жаль, сегодня слава патриота! Слава нати! Украина! Ну что, друзья, плюс сегодняшнего суда по знаменке, это наконец после 4 месяцев освободились под стражей Дмитрия Литвиненко, Бека, а Анатолия Виногродского перевели для того, чтобы он мог проживать в Киев. Будем вырывать дальше по куску из зубов преступной этой банды. Ну, понятно, что Мариуполь и центр Украины — это разные вещи. Всем дякую. До побачення.